Шановні наші гості, шановні відвідувачі, ми сьогодні маємо можливість вітати в нашому музеї кандидата мистецтвознавства, відомого мистецтвознавця, дослідника творчості Олекси Грищенка, пані Віту Сусак. Така виняткова нагода, що вона приїхала до України і практично востаннє ми мали можливість з нею спілкуватися під час презентації її монографії, яка була представлена під час форуму видавців у Львові. І сьогодні, власне, вже в такій, очевидно, в такому форматі діалогу, форматі лекції, ми маємо можливість пізнати крізь призму її бачення дослідниці, яка опрацювала практично усю доступну творчу спадщину Олекси Грищенка, яка будувала свою оповідь і своє дослідження на багатій його епістолярній спадщині, її слово, її бачення про творчість цього митця в контексті світового та українського мистецтва. Отож, прошу спочатку до такого прослуховування самої лекції Віти, а далі, звичайно, якщо буде в нас нав'язуватися діалог, то я думаю, що це тільки збагатить наше пізнання про творчість Олекси Грищенка. Я дуже дякую всім, що ви сьогодні прийшли. І мені надзвичайно приємно, що я бачу обличчя багатьох колег, багатьох спеціалістів. Тому я сьогодні постараюсь розказати і спробувати пояснити так, як я бачу оцей загадковий цвєтодинамос або динамо-колір, цей напрямок в авангарді початку ХХ століття, який пов'язаний з іменем Олекси Грищенка. Також хотіла би вам показати весь цей його творчий шлях, як він змінювався, коли змінював міста і країни. І третя невеличка частина про цей його біографічний проєкт, про те, як він зумів при багатьох-багатьох мінусах зробити і підготувати той плюс, результатом якого стала оця монографія. Для початку трошечки елементарної початкової інформації, що Олекса Грищенко прожив 94 роки. І більшість цих років припадає на 20-те століття. На століття, коли були революції, дві світові війни, і йому вдалося прожити і вижити не в Сполучених Штатах, а в Росії, в Європі. Тобто по його долі пройшлися всі ці історичні події, але він якось, його доля берегла. Не можна сказати, що вона зовсім його не зачіпала. Зачіпала і його творчість. Але сила натури і його такий оптимізм і вміння бачити головне в житті, а головне творити, вони в результаті зробили цю довгу долю щасливою. Хоча можна розказувати і в мінорі. Двічі чи тричі його роботи знищилися. Він не мав дітей. Він виїхав з України і не міг повернутися туди. То можна побачити цю біографію досить сумною, але Грищенко як художник, як митець, він зумів зробити свого життя величезний, багатий позитив. І тому я думаю, що навіть приклад Грищенка людини – це теж дуже гарний і світлий приклад в історії українського мистецтва. Починав він, народився в Кролевці, в великій родині, де було 10 дітей. Мати хотіла бачити в одному з синів священника, тому він спочатку вчився в Чернігівській семінарії, але потім зрозумів, що ні, це не його шлях. Почав університетську освіту, Київ університет, Петербург університет, Москва університет. І вивчав він там природознавство, папороті досліджував. І думав, що це буде основним джерелом його і життя, і активності, але страшенно любив мистецтво. Паралельно займався в студіях приватних, і поступово настільки його мистецтво захопило, що він зрозумів, що він художник. І він залишає науку, будучи ще в Москві, і присвячує себе повністю мистецтву. І в Москві йому вдається протягом 10 років, які він там прожив, 908 по 18, від початків в приватних студіях стати відомим мистецьким критиком, спеціалістом з ікон і одним з авторів одного з напрямку авангарду, який отримав назву «Цвєтодинамос». Тут ви на фотографії бачите перший етап його біографії, його долі, коли
Він ще був в Києві, він ще навчався в Київському університеті, але вже займався в студії Сергія Святославського. І там він познайомився з Олександром Богомазовим, і там він познайомився ще з Володимиром Денисовим. І ці три товариші, як Еріха Марія Ремарка, тільки це були три товариші, які їх поїхали в Крим на етюди. І зберіглася в архіві фотографія, це в Київському приватному, де вони всі троє в Криму, в тому будиночку, де вони жили, якраз сфотографувалися. Портрет справа – це одна з найраніших відомих робіт Грищенка. І знаєте, як вона доля, він сам з Чернігівщини, але весь час ми якось притягувало до Львова. Цей портрет ще в 90-ті роки я побачила вперше в приватній збірці у Львові. Тому що родина Руденка, такий був художник Руденка, вона теж походила з Кролевця, і саме звідтам привезли цей портрет. А це була одна, ну ніби, тітка цього художника Руденка. І видно, що починав Грищенко, як всі художники, модерністи, початку 20-го. Спочатку це було захоплення імпресіонізмом, потім це було відкриття Сезанну, відкриття Пікассо, а тоді вже пошук свого якогось власного стилю. Проблема з цвєтодинамосами, проблема з цим динамо-кольором полягає в тому, що він намалював понад 600 творів за свій час свого перебування в Москві. Але після того, як відбулася виставка, і він закрив свою майстерню і виїхав, думаючи, що на певний час в Україну, а потім він поїхав місце своїх мрій в Стамбул, виявилося, що він виїхав назавжди, ці твори були знищені. І тому у випадку з пошуком відповіді на те, що таке цей динамо-колір, ми маємо на сьогоднішній день менше 20 робіт живописних, які збереглися, які нам дають підказку, як же малював Грищенко в ті 10-ті роки. І вони розкидані по різних містах і музеях, від Астрахані до Владивостока. І тут я вам показую дві роботи, одна з Астрахані, друга з Краснодара, які датуються 14-м роком, тобто ще за кілька років до того, як він став професором і став викладати цей свій динамо-кольор або цвєтодинамос. Ви зараз тут вже можете зробити певні такі, ну, спостереження, що важливо було для Грищенка. В 18-му році він стає професором перших вільних державних майстерень або в Хутемасу. Йому дають свій клас. Він має 68 учнів. Разом з ним викладає Олександр Шевченко, який з ним приятелював, і вони були, ну, поділяли погляди і на мистецтво кубізму, і на поняття, що таке примітив в мистецтві. Вони разом починають викладати, і в травні 19-го року в Москві відбувається велика виставка «Цвєта Динамос» і «Тектонічний примітивізм». Так звучала назва цієї виставки. На цій фотографії ви бачите якраз його учні. Сам Грищенко тут сидить, другий зліва. От. І якщо уважно розглядати залу, то там видно таблиці, які там додаткові кольори, тобто все те, що він викладав і намагався пояснити вже як в своїй власній майстерні. І цю виставку супроводжував отакий каталог, і там був маніфест. Всі авангардисти, як правило, хотіли висловити свої ідеї в той чи інший спосіб, і маніфестів було в той час дуже багато. І Грищенко, і Шевченко також написали свій маніфест. Я не знаю, чи ви можете читати це, не дуже, да? Воно не дуже чітко. Я тоді попробую вам виділити основне. Як всі маніфести, вони такі дуже радикальні, вони дуже конкретні і розривають всім, що було, і підкреслюють те, що вони хочуть сказати. Для розуміння, що хотів сказати Грищенко, будуть важливі кілька пунктів. Лінії, рисунок, розкраску, абсолютну плоскость ми оставляємо графікам і прикладникам. Лінії забираємо. Трьохмірне пространство, перспективу, скульптурну масу ми оставляємо ваятелю і архітектору. Значить, ніякої об'ємності і перспективи. Це не наша справа. Так?
От живописна пластика, глибина живописної маси і форми – от наші камні. Тобто головне – живопис. Головне – станкова картина. Ніякі там театральні мистецтва, ніякі там декоративні – це все вторинне. Самоцінність картини – це те, що сповідував все життя Грищенко і почав він це робити ще коли от сформував свій клас і почав формувати цю ідею цвітодинамоса. Ну, бачите, прикладничество всіх родів і направлень нами отвергається. І першим пунктом – концепція кубізму, футуризму нами ізжита. Работать в этом духі – значить епігонствують. Тобто це вони пройшли, а тепер творять щось своє нове, двохвимірне, живописне, без ліній і об'єму. І тепер пробую побачити, в чому ж була особливість живопису картин Грищенка в порівнянні з іншими авангардистами, з якими він дуже тісно спілкувався. Підказкою такою і таким також підтвердженням може бути і план, який зберігся музею живописної культури, який був відкритий в Москві в 24-му році. Потім цей музей закрили, розформували і кілька робіт найцікавіших залишили в Третьяковці і в Петербурзі, в Ленінграді, в Російському музеї, а решта повідправляли от до цих далеких провінціях. Це пояснення, чому зараз ці вцілілі роботи опинилися в Краснодарі, Астрахані і навіть в Владивостокі. Експозиція була поділена на дві групи. Це до питання навіть, як будувати музейні експозиції. І це було в руслі цих ідей авангарду, яка там хронологія, які там, хто від кого йшов. Треба дивитись на самодостатність картини. І в цьому питанні ділилися всі живописні твори на дві великі групи – об'ємна і площинна. В об'ємну вони відправляли бубновий балет – це Машков, Кончаловський, Фальк і російські кубісти. А в площинні були Павел Кузнєцов, Наталя Гончарова, Михайло Ларіонов, Олександр Шевченко і тут же був Грищенко. І ви бачите справа дві роботи. Вгорі робота Кончаловського – Агава, а внизу робота Грищенка, теж натюрморт з Агавою. Ну, найпростіше, коли один і той же сюжет, і ви можете порівняти, як виліп обидвоє захоплювали Сезан. Але у Кончаловського це от Сезан, він давав ідею фактурності масків, виліплення, і так чи інакше, воно вже спрощено, але у вас ще є перспектива, ви ще бачите цей трьохвимірність тої композиції, якою він малює. У Грищенка це вже як така, знаєте, різнокольорова тінь від предметів, які він малює. Все розкладено і все нагадує патчворк, тобто то, що можемо тут на другому поверсі Іванки Нижник-Винників побачити, все зшито. Да? Ви не маєте жодної лінії, жодного темного контуру. Це тільки оці межі цих різних кольорових площин, які стикаються і зустрічаються між собою. І от гармонія, пошук, щоб воно все трималося як єдине ціле, це завдання живописця, які хотів, який вирішував Грищенко своїм динамоколером. Від кого він йшов? Хто на нього вплинув? Він сам каже – від Пікассо. Хто тоді не йшов від Пікассо? Кожен художник. Але Пікассо був різний, і кожен брав по-різному. І в випадку з Грищенком, він, напевно, найближчий був до того раннього періоду Пікассо, який був представлений в колекції Щукіна в Москві, який ці твори Грищенко міг бачити, бо він дуже часто відвідував колекцію Щукіна. І там зберігся такий невеличкий будиночок в садку. Ви бачите, як він, ну, якщо б не той типовий, знаний нами, може трохи стереотипний Пікассо кубістичний, а ранній, коли він дуже перегукується з тими ранніми роботами художників проторенесансу, з Джотто, з тими такими розкладеними на площинами, спрощеними і водночас дуже естетичними, чи це краєвид, чи це пейзаж. І ви бачите тут роботу Грищенка вже 18-го року, яка в Сірпухові, бачите ту саму пластичну мову, розкладання на різнокольорові площини і гармонія, і певний ритм оцих кольорових площин.
іншим важливим таким джерелом, поштовхом в формуванні світогляду живописного і власної манери Грищенка була ікона. Чому? Тому що початок ХХ століття – це була епоха відкриття ікон, коли їх почали збирати, коли їх почали розчищувати і коли побачили всю яскравість цієї колористичної гами ікон. І, знову ж таки, всі авангардисти посилалися, і вказували, бо більшість з них казали, що вони вчилися в ікон. Але кожен вчився по-різному. І тут я просто навіть спробувала вам показати, як сприймала, як робила певні парафрази ікон Гончарова, як для Ларіонова з його лучизмом, напевно, певним поштовхом або ідеєю була ця ідея фаворського світла, яку він потім розвив в свої ці майже абстрактні, формальні такі композиції. Ікона, звичайно, вплинула на Малевича, як знак, як символ. Ікона настільки впливала на цих авангардистів, що вона впливала не тільки з лицьової сторони, але й з зворотньої. І є цілі дослідження, які говорять, що навіть оця зворотня сторона, де там є шпуги, де ця от нерівність дерева і смачна фактура дерева, можливо, вплинула на Татліна, коли він почав робити свої оці контррельєфи. Ікона впливала на багатьох. І Марк Шагал, який єврейський художник, але він також запозичив формальну мову ікони, тільки вже отой, може, більш пізнішою, з розробленими клеймами. І він так само розповідає складні композиції, от різні історії, як маленькі такі композиції, які додають значення оцій центральній фігурі, як ви бачите на цьому його знаменитому білому розп'ятті. На Грищенка вплинула ікона. Але в першу чергу не будь-яка, не ікона взагалі, а ікони Новгородського і Псковської школи. Ті ікони, які відрізнялися лаконізмом композиції, дуже виразними, чистими, насиченими кольорами. Коли сама форма, вона не була багатослівна, як вже, наприклад, пізні іконі строганівських майстрів. Вона була вишукана і самодостатня. Він про це писав і в своїх текстах. І тут ви бачите зліва ікону Архангела Михаїла, це Новгородська школа, яка якраз тоді була віднайдена, потрапила в колекцію Рябушинського. І перші ікони, коли їх почали розчищати, навіть трохи перестаралися, бо ще не знали, до якого моменту розчищати. І розчищали до білого ґрунта. Тому дуже ці перші ікони, вони на таких костяних, як кольору слонової кістки, ґрунтах. І робота Грищенка з Владивостоку, можливо, вона не дуже тут виразно. Червоний глечик, червоне, зелене, біле тло. Вже тоді, коли були великі дискусії, як можна порівнювати цих авангардистів з сакральними об'єктами, наскільки можна порівнювати це і казати, що вони мають щось спільне. На це і у Грищенка, як багатьох авангардистів, була відповідь, що і картина чи зображення – це, в першу чергу, композиція, це колір. І ми маємо право говорити про формальні паралелі і близькості, і взаємовпливу, не чіпаючи якісь там сакральні речі, які можуть бути важливі для певних людей, для художника важливо момент творення образу. Тому ми можемо побачити і певну паралель, і цих двох речах. Ікони, що я вам показую, це ікони, які безсумнівно Грищенко знав. Бо ця от робота ікона «Богоматір Замилування», вона належала до колекції Іллі Остроухова, з яким Грищенко товаришував і бував в нього вдома. Не можна бачити і проводити паралелі так буквально, що, наприклад, от ви дивіться, як з цієї ікони він прийшов до цього портрета. Ні. Але принцип, підхід, спрощені цілісні маси кольорові, які формують зображення. І тут ще один важливий такий штрих до розуміння манери Грищенка. Це портрет. Ви не бачите ані очей, ані уста. Але у вас нема жодного сумніву, що це
портрет конкретної людини, конкретної жінки. Так. Тобто оця, він доходив майже до безпредметності, чи майже до безсюжетності в своїх творах, але ніколи-ніколи не переходив межу до чистої абстракції. Це робота в Петербурзі, в Російському музеї зараз зберігається. Ще одна такі паралелі, які допоможуть краще зрозуміти особливості Грищенка. Його картина «Сірий міст» була придбана Третьяковською галереєю. Вона була експонувалась на виставці цьому «Цвіте Динамос», потім її придбали. І тут я помістила зліва роботу відому Олександра Екстер «Міст Север». І це теж, щоб проілюструвати цю відмінність, відсутність ліній. Для багатьох кубістів, для Екстер раннього періоду, для Попової, для Удальцової, важливо ці такі темні, не завжди чорні, але темні лінії, вони давали ритм, вони робили структуру картини. Грищенка – площина. Грищенка – це зустрічі, розмови, дотики досить щільні, ви не будете мати незамальованого полотна, але все воно базується на кольорі. Темних кольори майже відсутні. І ще один момент, це не просто такі глухі чи рівно замальовані, зафарбовані поверхні. Він дуже уважно ставився до фактури. Тобто, як правило, складний, дуже вишуканий колір, не простий, там, червоний чи не простий, простий голубий. Це завжди якісь тональності, це якісь такі віднайдення, співвідношення, і потім пророблені такими дрібними мазочками. І це дає вібрацію. Звичайно, те, що ми бачимо на слайдах, це не зовсім те, що коли дивишся на оригінальний річ, на оригінальний твір, але багатство фактури – це теж одна з таких важливих рис його цвітодинамосу, його динамокольору. Слово цвітодинамос, динамокольор, цвітодинаміка було дуже популярне серед авангардистів в ті 10-ті роки. І якщо спробувати зрозуміти, чому він вибрав ці два корені цвіта, тобто колір і динамос, динамо як рух, то ясно, що поштовхом були ідеї футуристів. Футуристи італійські з тим бажанням зобразити рух на картині. І тоді з'являються ті роботи, ну, декларації Марінетті і роботи, коли зображається песик на повідку і там 19 чи 20 ніг, щоб показати рух. Класна ідея, яку потім вона штовхнула всю цю мультиплікацію нашу. Але по великому рахунку, навіть коли ти дивишся на, і бачиш там 19 днів того песика, так, ти розумієш, що це певний договір між художником і тобою. Ти розумієш, ага, він хотів сказати, що цей песик швидко біжить, але він не біжить. І це був величезний виклик, який зробило кіно. Йому не потрібно було імітувати в кіно, апріорі давало вже рух. А перед живописом стало велике питання, що ж їх тепер робити. І оці художники-авангардисти, вони почали шукати відповідь, що не потрібно імітувати рух об'єктів чи рух предметів. Саме співвідношення кольорів може створити відчуття руху, насиченості, динаміки. Тільки треба вміти поєднати це. І ці пошуки починаються в Парижі, напевно, про них, безумовно, про них Грищенко чув. Роберт Дельоне, коли він малює, оце його потім напрямок орфізм, і він малює цілу серію Ейфелевої вежі, щоб передати рух кольору. Провокація вже в самому об'єкті зображення. Вежа. Не аероплан, не велосипедист, а апріорі статична вежа, а йому треба показати рух, і він робить цю вежу рухливою. Це ж саме питання динаміки ставить перед собою і Лінтуло, до речі, випускник Київського художнього училища, і Грищенко певний час навіть жив Лінтуло в Москві перші роки. Але він називає свої роботи кольорові динаміки.
І це навіть в цих фонетичному назві видно, що воно в нього так як мозаїка, дуже поділена на дрібні кольорові такі площини, які утворять, мерехтять і утворять цей рух. У Грищенка цвіта динамос, більш статична, більш тектонічна, тектоніка така, більш воно, як би сказати, фундаментальне. І тут я вам показую, ця робота, яка опинилася в місті Перм, дуже красива вона, якщо дивитись на оригінал. І як такий підсумок, якщо б ми спробували сказати, чим же характеризувався, чим же відрізнявся динамоколір, цвітодинаміс Грищенка від інших сусідніх напрямків авангарді, то в першу чергу це, що живописна поверхня повністю розкладалась на ці різні кольорові площини. Лінії були відсутні, і предметність, фігуративність зображення зберігалася. Ще кілька таких робіт, оці дві, зберіглися в Петербурзі, в російському музеї. І ви бачите цей петербурзький пейзаж. І тут величезна сміливість залишити таку частину поверхні сірому небу. Але коли дивишся зблизьку, то це дуже різні по фактурі сірі маси, і воно насправді живе. І це вже явно, напевно, з Кролевця його такий осінній сільський краєвид. Як я вже казала, після цієї виставки «Цвітодинамос», яка відбулася в Москві в травні 2019 року, Грищенко зрозумів, що треба якось залишити, їхати в Москву. Він закрив свою майстерню, залишив там свої рукописи, залишив там свої картини і крейдою на дверях написав: «Зброї нема, прошу зберегти». Спочатку в Кролевець, потім до Криму, а потім до Стамбулу. І в Царгороді він провів 2 роки, 19-й, 21-й рік, які потім він описав в своїх спогадах. Коли він туди приїхав, він був хворий, бідний, без грошей. Йому було дуже тяжко навіть знайти якесь житло. І перші його спроби – це були акварелі. Тому що не про яку олію, ні про які там полотна, просто не могло бути мови. Він малював на невеличких клаптиках паперу, малював види Стамбулу. Ця, напевно, історія його і перебування в Стамбулі, вона заслуговує на окрему лекцію. Бо це, і на щастя, є перекладені його спогади про це. Це дуже цікаве і багата сторінка в його біографії. Я, може, більше розкажу то, як вона наклалася на мою біографію, коли я писала книжку. Одного разу мені з Києва позвонили, сказали: знаєте, є якась турецька дослідниця, яка хоче твори Грищенка, і вона щось там запитує, право публікації, можете з нею зв'язатися? Я кажу: так. І ми списалися, звати цю дослідницю Айшинур Бюлер. Вона писала роботу про художника, який був приятелем Грищенка. Які потім вона відкрила, що в цьому портреті, намальованому цим наміком Ісмаїлом, що це портрет Грищенка, який він намалював. І це було так, ми по скайпу познайомилися, ми починали розповідати одне одні і розуміли, що в цьому світі є 2 божевільних жінки, які через 100 років знають, по яких вулицях, коли там, куди і де вони зустрічалися, як вони перетинались, що могло бути, що не могло бути. І оце от відчуття зв'язку часу, і зв'язку, що ти виконуєш навіть якусь неусвідомлену тобою функцію, щоб передати оцю інформацію, поділитися з нею, воно було надзвичайно приємне. І Айшинур знайшла там в Туреччині кілька акварелей Грищенка, які він дарував своїм знайомим. Тобто це на 100% ті досить скромні, не завжди ті кольори настільки відповідають, наскільки б він хотів, він тому що олівцем підписував, які то кольори мають бути. Це було не зроблено, і зараз вважаються ці його роботи константинопольського періоду, особливо ці акварелі, це одні з найцікавіших.
Це ж на основі його принципів динамо кольору. Ви бачите оцей вид Константинополя справа, щоб потім піде на одну з обкладинок його видань. Це розкладене на площини складне урбаністичне середовище Стамбулу. Але це не чиста абстракція. Все рівно ви вгадуєте, що це є міський краєвид. І прозорість, вміння спрощувати надзвичайні складні сюжети Сходу – це теж одна з важливих особливостей, особливостей таланту і манери Грищенка. Пробувши майже 2 роки в Істамбулі, він зміг поїхати до Греції. Метою кінцевою був Париж, але на шляху він ще все ж таки хотів побачити Містру, останню столицю візантійських імператорів, і він поїхав до Греції. Знаєте, йому везло ще в чому, що завжди знаходилися колекціонери або меценати, які купляли твори. Уявіть собі Стамбул, війна там в Туреччині, не найкраща ситуація. І знаходиться американський колекціонер і дослідник, археолог Томас Вітмор, який побачив його акварелі з видами Стамбулу, який купив ці акварелі. Саме тому Грищенко зміг потім доїхати до Греції. В Греції він побував в багатьох місцях. І тут ви бачите також манера розкладання складних багатопланових краєвидів в одну площину в нього зберігається. І пізніше ці його краєвиди побачив інший відомий колекціонер, це Барнс, це той, що купив Сутіна, що купив Лівшиця, і купив він 16 робіт грецьких Грищенка. І це вже підняло дуже сильно статус художника, коли він опинився в Парижі. В Греції він ще створив отакий цикл, всього 38 великих квадратів. І це було, він брав мотиви з грецьких ваз і робив такі вільні парафрази. В Греції він ускладнив свою манеру чисто технічну, технологічну малювання. Він експериментував з ґрунтами, він любив малювати гуашшю або темперою, і він почав додавати віск. Це його секрет, він не розказував. Але коли дивишся на ці роботи, то розумієш, щось там ніколи точно не можеш сказати, чим намальовано. І оця така, навіть не патина, але то, що дає віск, вона проступає, і ти бачиш, що дуже специфічна манера. Всього було зроблено цей фриз 38. Він його любив і тримав до 50-х років, а потім в 50-ті роки, коли вже тісно контактував з Святославом Гординським, переслав в Америку, бо треба було, напевно, гроші. І в листах є інформація, що хотів всього він $1000 за то все. Українська діаспора купила, розійшлося по різних. І спочатку я бачила тільки три в Нью-Йорку. Потім думаю, ну де ж би ще? Є 3 репродуковані в книжці французькій видання про Грищенка 48-го року. Потім думаю, де ж би то знайти? Приходить раз до мене Роман Петрук в галерею. І каже, та то ж даєш ці роботи? Та он в бібліотеці Стефаника 8. Я кажу, як? Уявіть, якби то вже була книжка на фініші, то це б був би сором. Да? А виявляється, що була передана, подарована колекція цих коців. І там коці це купили, і там є 8 з цієї серії робіт, які зараз зберігаються в нас в цьому кабінеті мистецтв, чи як він там називається тепер, Інститут мистецтв. І ці роботи є у Львові. Можливо, колись вдасться зібрати всі 38. Наразі в мене назбирано, що я знаю, це є десь біля 12, але це теж дуже своєрідно. Вони невеликі за розміром, але дуже красиві роботи і важлива сторінка в творчості Грищенка. Він приїжджає в Париж, попадає в середовище Паризької школи, і тут, звичайно, він трошки міняє манеру.
Бо, по-перше, він сам любив, це не означає, що він насилує чи змінює себе, але він дуже любив пастозне, вільне, живописне місиво фарб. І оскільки Еколь де Парі поділяла це, пропагувала це, і це був той стиль Парижу 20-х років, він достатньо швидко переходив до цієї манери. Тобто динамо-колір лишається десь там більше в історії московського періоду і в Константинополі. Але що залишає він від цього раннього часу? Він любить малювати на дошці. Дошка – твердий матеріал, він дає цей, чинить опір, коли Грищенко з такою своїм темпераментом і силою малює, ну, навіть якщо він це малює паризькими краєвиди. Змінюється і кольорова гамма. Це не ті вже вишукані рожеві, блакиті, які він бачив в Константинополі. Це частіше сіре небо, це там буде більше якихось таких прохолодніших тонів, які відповідають Парижу. Він малює як живописець, як художник. Він не боїться такого багатослів'я в цій своїй вже другому періоді паризької школи. І його особливим таким захопленням стає море. Не тільки море як вода, але й глибини моря чи дари моря. Він дуже багато малює натюрмортів, де всі ці лангусти, октопуси, осьминоги, він їх ходив, купляв на базарі, клав, малював. І так, як колись Сутіна ледь не вигнали, коли він брав ті туші, яловичину малював, поки воно починало воняти. Така ж сама історія сталася із морськими їжаками, які малював свого часу Грищенко. Йому треба було довший час це робити, поки вже власник готелю, де він зупинився, викинув то все, бо був страшенний сморід. Ну, але ці глибини моря – це його. В 30-ті роки він опиняється на півдні Франції, але багато подорожує. Взагалі, от, дід його був чумаком, і ця от любов до мандрів, подорожі, це позначило всю його біографію. Він вдало одружується з француженкою і оселяється в Кан-Сюрмер. Це містечко, де жив останні роки Ренуар, де було багато художників. Незвичайно, клімат, Середземномор'я, це багатство і клімату, і природи, і фактури. Він повністю присвячує себе цьому живописному мистецтву і розкоші, яку він найбільше любив малювати. Ви бачите, ці роботи, вони відрізняються від 10-х років, від Цвітодинамоса. Це вже типова паризька школа. І експресія, але експресія і динаміка, ці характеристики зберігаються. І вже в кінці 30-х, на початку 40-х, коли почалася ця друга, це ще його подорож до Іспанії, і це міст у Толедо, яка зараз, картина належить збірці, муніципальній збірці Парижа. Під час Другої світової війни він опинився спочатку на півдні, а потім дуже багато місяців провів в такому невеличкому містечку Пейра-Ле-Шато коло Ліможа. Там краєвиди нагадували йому якимось чином Україну. Там зимою можна було, міг ще лежати сніг. І там він малює кілька портретів, хоча портрети – це не є там, ну, багата чи велика спадщина Грищенка. Не можна сказати, що це найкращі. Його твори є дуже вдалі, але він все ж таки надавав перевагу маринам, надавав перевагу краєвидам і натюрмортам. Після війни їздить в країну басків. Це на узбережжі Атлантики. І там таке містечко Сібур або Сен-Жан-де-Люс, де він кожної осені малював і страшенно любив малювати воду, море, по-різному. І море, він бував в Британії, оцей краєвид, що ми маємо в Британії, це інша вода, інший колір, ніж середземноморська вода. Він змінює ще раз свою манеру, це вже остання така фаза, коли остання активна фаза його як живописця.
в 50-ті роки, і він сам пояснює, що відбулося. Коли під час Другої світової війни він був обмежений, він не мав можливості купити пензлі з довгим таким long pencil, довгі. Він мав пензлі дуже короткі. І це змінило його манеру, що він почав малювати більш коротшими, не пасмами, а такими як мозаїками, мазками. І тому навіть для оцінювання чи розуміння, коли б могла бути намальована та чи інша річ, то це має значення, оці от такі ліплення а-ля мозаїка, це його пізні вже роботи. Цей натюрморт, вже морські їжачки 54-го року, знаєте, це на дошці. І також фактура дуже цікава. І для мистецтвознавців, для мене було величезне відкриття, коли цей колекціонер, він зняв цю картину зі стіни і поклав. Часом так класно покласти річ. І ти бачиш зовсім інший рельєф. І ти бачиш, як воно інакше живе, це зображення, і наскільки воно цікаве. І тоді також можна оцінити і побачити манеру художника. Такий його був шлях як живописця, але ще одна сторінка чи сторона цього багатогранного таланту – це Грищенко-критик, мистецький критик. І на цьому слайді ви бачите обкладинки видань, текстів, яких він написав і видав в більшості випадків як автор, тобто своїм коштом, в Москві 910-ті роки. Так, тут є брошурки, але тут є монографії. І от оця руська ікона, як іскусство живопісі, це 250 сторінок. І там багато ілюстрацій, ікон, які він татував, аналізував, казав, чи це Псковська школа, чи це Новгородська. І був одним з перших, хто зробив цей аналіз ікони з точки зору вже чисто її живописних якостей. Зверніть увагу на оцю от першу обкладинку. Це книжка, яку він видав в 1913 році, і вона називалась «О зв'язках руської живописі з Візантією і Западом». Просто уявіть собі, 13-й рік, так? Пікассо. Пікассо, ці от його авіньонські красуні, це тільки 1908 рік. В 13-му році видати в Москві книжку про руську живопись з роботою Пікассо на обкладинці. І казати, що є зв'язки, що є, що краще орієнтуватися сучасним художникам на відкриття, які зробили французькі художники, а не на передвижників і на все те, що йшло від скучної, сумної, дуже такої академічної і неправильного живопису Німеччини. Тобто, яку треба було мати сміливість, щоб дискутувати, щоб виступати з лекціями про Пікассо в той час. І його голос тоді чули, і з ним навіть також сперечалися, і він сперечався. Просто ця історія і його активності, вона була стерта частково і тому, що сталося з його картином, і тому, що він мігрував. І я думаю, що час повернення цієї людини в просто історію мистецького середовища авангардистів Москви 10-х років, воно неминуче мусить бути скориговано. Серед його цих публікацій є його ця книжечка, брошурка невелика «Кризис іскусства і кризис іскусства і живопись». Це його відповідь на лекцію Бердяєва о кризисі іскусства. Ну, в нашій свідомості Бердяєв – це вже величина філософії, тут раптом художник Грищенко, який тоді вони були на рівні, бо це була одна епоха, одне покоління. Йому він дозволив собі і він зміг дискутувати з Бердяєвим. І просто цитати, які я вам прочитаю. Микола Бердяєв. Вони обидвоє помістили твори Пікассо на обкладинку. Але як Бердяєв вважав Пікассо, це доказ того, що зараз абсолютна криза в мистецтві. И він казав, аналітическим расчленением хочет художник добраться до скелета вещей, до твердых форм, скрытых за размягченными покровами. Пикассо – гениальный выразитель дематериализации, развоплощения живописи. Грищенко ему відповідає. Если бы хоть сколько-нибудь понимал Бердяев живопись импрессионистов,
то он знал бы, что это распыление началось уже у знаменитого французского художника-колориста Делакруа и не имело абсолютно ничего общего с побуждениями и стремлениями к астральности. Настоящее понимание начинается там, где толкуют не о своих переживаниях, а о ближайших намерениях художника. То він казав, що художник мав чисто якусь перед собою завдання, який творив картину, будував композицію, розбирався з кольорами і з формами. А Бердяєв розказував, як це суспільство на зламі століть сприймає ці розколоті зображення. Тобто обидвоє були праві, тільки по-різному, на різних мовах говорили. І це ще не все, що зробив Грищенко. Коли він опинився вже в Парижі, а потім на півдні, особливо перша його книжка про спогади про Константинополь вийшла в 30-му році, а вже під час Другої світової війни, вже коли він мало міг малювати, почали виходити його спогади. І це обкладинки виданих його спогадів Грищенка за його життя. Константинополь французькою і переклад, який вийшов в Мюнхені в кінці 59-му чи 60-му році. «Україна моїх блакитних днів. Спогади про дитинство французькою і українською. Роки бурі і натиску» – це якраз оцей період, присвячений московській епопеї. І його зустрічі, розмови з французькими митцями, які вийшли більш повна версія української, скорочений невеличкий варіант англійської, де він розповідає і про зустріч з Пікасою, про Сутіна, про своїх друзів, про це середовище, в якому він функціонував, не будучи на перших таких на першому ранзі, але він був активним учасником всього цього. Він знав багатьох, просто він присвятив себе мистецтву, живопису, він вже не боровся за якісь там пропагування свого мистецтва. Він жив і подорожував. І після війни його почали купляти українська діаспора. І велику роль в тому, що був створений фонд Олекси Грищенка, зіграв знову ж таки львівський художник Святослав Гординський, який познайомився з Грищенком в Парижі ще в 30-му році, ще до війни, а потім, коли Гординський опинився в Нью-Йорку, він спочатку запросив його, зробив одну виставку, і виникла ідея, що необхідно створити фундацію. На цій фотографії ви бачите Грищенка і Олександра Архипенка. Це коли Грищенко вперше приїхав, перелетів в океан в 58-му році, і була його виставка. І, очевидно, саме тоді почали вже вестися розмови, бо була ідея і створити такий ж самий фонд Архипенка, але це вже зробила його друга дружина окремо. А Грищенко розумів, що щось треба робити. Він знав, що його творів в Москві не збережено, в Україні немає. До нього дійшла інформація, що навіть те, що залишалося в будинку родинному в Кролевці, туди впала бомба і знищені там і ці роботи, що портрети родичів, яких він малював. І, звичайно, знаєте, багато художників, які нормально живуть на Заході, можливо, для них і не було б принципово, щоб їхні роботи опинились на батьківщині. Але в випадку Грищенка це було важливо. І от тоді вони разом з Гординським вирішують створити фундацію Олекса Грищенка, яка була заснована в 63-му році. Це каталожик. Він передає туди 70 творів, коло 30 живопису олії і решта акварелі. І передає туди й архівні матеріали. І ззаду на цьому виданні написано, що ці всі речі мають бути передані в музеї України тоді, коли вони стануть вільними і можуть показувати все. Всі напрямки в мистецтві. 63-й рік. Наївність, навіть якщо там десь хрущовська відлига, але подумати, що колись ці роботи дійсно опиняться в Україні, було, я думаю, більшість була скептично налаштована. І найбільше диво, що так сталося. Тобто в 2006 році завдяки зусиллям тодішнього директора пана Мельника і головне Олександра Федорука, цей архів, цей фонд був перевезений і зараз він знаходиться в Києві в художньому музеї.
І дуже важливою і дуже цінністю цього фонду є архівні матеріали. Гординський передав цей фонд всі листи, які писав йому Грищенко, починаючи від 30-х років, він всі зберіг. Сам Грищенко вів отаку товстий зошит, він називав це Біблія, куди він вклеював якісь там десь на друку якась газета в Марселі чи там в Ліможі, в 43-му році виставка була. Він туди вклеює запрошення, каталог виставки, все вклеює. Тому, коли я попала, побачила цей скарб для дослідника, тому що уявити, що ти можеш знайти якусь замітку в газеті, яка виходила в Марселі в 43-му році, просто знати про це, так, це майже нереально. Але завдяки тому, що він так підготував цей біографічний проєкт, ця книжка вийшла такою, якою вона вийшла. І цей фонд ще має дуже багато можливостей для майбутніх дослідників, тому що там зберігаються і ці його нотатки, які він вів, коли був в Константинополі. Потім він їх розшифрував, вибрав, і це було перекладено і видано французькою і українською мовою. Читати це, я відкрила і закрила, сказала ні. Це вже нехай наступні звіряють, кого він коли, який день там зустрів. Це дуже складно, але, можливо, з часом можна буде прочитати, бо там є і його і паризькі нотатки, і є момент, де він пише «Встретил сьогодні Гончарову і Ларіонова, не хотів к ним йти». Ну, тобто, вів він свої нотатки, більшість російською мовою, але листи до Гординського, листування чудово українська мова. Тобто він володів двома мовами і українською вже потім, навіть в силу свого свідомого вибору служіння і українській культурі, і мистецтву, тобто особливо повоєнна спадщина в основному українською написана. От. І зараз вже ми закінчимо. Чому ще ж так пов'язаний Грищенко зі Львовом? Тому що Грищенка оцінили у Львові вже в 30-ті роки. З Грищенком зв'язались цей національний музей. Грищенка навіть придбали твори. І тут я вам показую роботу, це лангусти. Дуже скромна фотографія, яка не відповідає і не відображає багатство живопису, про яке мені колись ще розповідала сама Віра Іларіонівна Свінцицька. Вона розказувала, що коли побачили в 30-ті роки на виставці цю роботу лангусту, всі настільки були захоплені, що вирішили хоч в будь-який спосіб купити. Зв'язалися з Грищенком і сказали, хоч би повернути кошти за транспортування. І тоді, по-моєму, навіть українська молодь організувала якийсь благочинний концерт, збирали вони ті кошти, купили вони ці роботи. Ну і це одні з тих робіт, що потім були в списку тих знищених в 52-му році. А цю фотографію мені Данута дала також, тому ми хочемо. Ну, вона фігурує в книжці і можна так собі уявити, яким був Грищенко в колекції Національного музею. У Львові вийшла перша монографія про нього українською і французькою мовою, яку написав Павло Ковжун. І у Львові була виставка, яка відбулася в 37-му році в приміщенні МТШ, і ця фотографія з відкриття виставки. Грищенко не приїжджав. Є тільки лист, де він пише до Гординського і каже, от це був початок 37-го, цього року 30 років, як я вже живу і працюю як художник. Він почав рахувати від першої виставки, яку вони зробили в Алупці, в такому дачному доміку в 1907 році. І тоді Анум зініціювала і була оця виставка на пошану 30-літньої діяльності. Британія, яка була досить довгий час одиноким твором Грищенка в колекції Національного музею, але, наскільки я зараз знаю, вже більше, бо завдяки є збірка Мирона Левицького, і там є кілька пізніх Грищенків. І ще оце його пізній портрет 50-х років і його фраза «Я можу малювати тільки в радості». Попробуй знайти радість, так. Але це приклад, як треба вміти радіти життю. І він намалював дуже багато, значить багато було радості. І ще одна штука для дослідників, для мистецтвознавців. Зліва робота
Містра, тобто це грецьке місто, яка зараз зберігається в приватній збірці у Львові. Вона була свого часу, я вперше побачила в колекції бюрсти, тобто 100% Грищенко. Справа містра, яка зараз була продана на аукціоні в МакДуглас у Лондоні в листопаді 2017 року. Є інформація про те, що Грищенко повторював свої роботи. Тобто, коли бачите, дуже подібне. Вони і по кольоровій гамі подібне, просто по-різному, різних фотоапарат знімав, але він повторював. І повторював і для продажу. І є навіть в листі, що він свої і константинопольські акварелі пізніше також повторював. І тут дуже велика проблема для дослідників на майбутнє, тому що треба зрозуміти, чи це перший варіант, чи це то, що він повторив, можливо, в 50-ті. І це великий люфт для тих, хто починає вже малювати під Грищенка. Так що ця небезпека, особливо ще з появою з книжкою, вже ціни трохи пішли вверх, вже були на аукціонах достатньо неправдивих Грищенків. А зараз ця можливість, коли є підтвердження, що він сам себе повторює, вона буде, звичайно, провокувати людей і на, можливо, неправдивих Грищенків, що також. Але це світ мистецтва, я думаю, всі ви чули за цю останню історію з авангардом в Бельгії російським. Так що це одна з таких детективних сторін. Так що от такий він складний, цікавий і заслуговуючий на те, щоб його краще знали, Грищенко. Все, я дякую. Є питання, чи там щось, то будь ласочка. Чи зараз в Росії вже є достатньо відомий секрет у його московський період, захований до його творчості? Серед спеціалістів він є відомий. Його роботи час від часу виставляли на виставках і вийшла велика багатотонна історія руського авангарда, де він присутній, як один з представників руського авангарда. Не знаю, які були критерії Сарав'янова Андрія, який головний редактор і писав статтю до цього багатотонного видання, але в біографічній довідці про Грищенка серед його публікацій названі ці роки бури і натиску, але не згадані ані Україна моїх блакитних днів, просто ні французькою, ні українською мовою, ніби це не було написано. Можливо, він хотів показати тільки ту сторону, яка його зв'язує з Росією, але це досить необ'єктивний, несправедливий, на мою думку, підхід. Зараз починають вже і цитувати його ці публікації. І от коли була величезна виставка колекції Щукіна в Парижі, в цьому центрі Луї Вітон, то в тому великому каталозі навіть є уривки з його цих критичних робіт про кризу мистецтва. Це Жан-Клод Маркаде, який великий симпатик українського авангарду, то він також почав його вводити. Поступово ім'я буде ходити, повертатися, але це так, як і в випадку з Бочекістями. Воно кардинально не збільшить кількість творів, а в історії мистецтва воно найкращим аргументом є артефакт, якщо він переконує. Я вам дякую.